Привіт, друзі! Можете мені позаздрити, тому що у мене в руках просто таке кулінарне диво. Це смаколик приготувала для мене, для нашої родини, наша гостя з Полтави, вже відома вам тітонька Ніла. І це я виконую замовлення мого двоюродного брата Богдана, який сказав, що обов'язково зніми у себе на YouTube-каналі сирники від тьоті Ніли. Кращого у світі немає. Ой, правда. Слово тьоті Нілі. Вітаю вас усіх, щирих українців, з новорічними святами, з Різдвом Христовим. Сьогодні ми на каналі YouTube для користувачів цього каналу і для всіх українців приготуємо звичайні українські сирники. Для цього нам потрібен буде сир, ну я беру 9%-ний, мука, родзинки, яйця, цукор, сіль і все. Готуємо спочатку масу для приготування сирників. Хорошо розтираю в мисці, щоб не було здорових грудочок, сир. Добавляю сюди трошки солі, щоб для смаку, 3-4 ложки цукру. І хорошенько розтираємо. 1-2 яйця. Це на 500 грам сиру. Залежно від густоти маси, яка в нас вийшла, ми додаємо 2-3 ложки муки. Так, а чого Богдан так любить ці сирники? Ну, вони йому до смаку, як можна оприділити, чого. Але любить, він любить дуже український борщ. Багато чого такого, що ми вдома завжди готовили. Українські народні страви. Ну, так от, приблизно от такої густоти. Ми потім воно покаже, якщо, щоб хорошо зліпилося. Хороше. Хороше. Ванільний цукор додали сюди. І на густолюби. Зараз ми родзинки сюди додамо ще. Родзинки обдаємо кип'ятком. Промиваємо хорошенько. Декілька разів кип'ятком обдаємо їх. А можна, смотря ж уже, якою воно, чи дуже сухі, чи ні, це вже так покаже потім. От, то ми можемо його даже на півчаса замачувати. Потім треба просушити родзинки. Бо буде рідке у нас, сиркова маса рідка буде. Отак. Добавляємо. Маса у нас готова. Ми виробимо такі, ну, заготовочки для сирника. Ну, трошечки ще мукички додамо. Сюди мукички трошки візьму, щоб виробити сирнички. Ми в мукичку його. Так, приблизно. Це треба, я на клейонку роблю, щоб менше вимазувалась досточка. Ну, десь приблизно так, ложкою, хто які любить, більші, менші. У мене люблять малесенькі сирнички, а я знаю, хто любить і роблять великі. Л'ємо трошки олійки на сковороду. І трошечки беремо маргарину, завжди додаю. Тоді виходить сирники, такі золотиста шкірочка, піджарені, золотисті виходить. Ну, середньої, щоб не дуже гаряча була сковорода, середня. О. Кожний в мукичку.
а хто овальні, хто кругленькі робить. У мене невістка робить овальні сирнички ложкою, просто бере і ложе. Все. Ми його декілька разів перекинемо, тому що чуть пропустиш, буде більш смажено. Я тим перевертаю. А я двома. Так? Ну, як тобі зручно. Я взагалі не люблю цим перевертати. А чим ти перевертаєш? Ну, це ж у тебе сковородка така. Його плохо піддівають, бачиш? А чим ти перевертаєш? Ну, дивіться, які вони красиві виходять. Ну. І вони ж наче й маленькі. Але гарні. Оце моя рука така, що мені важко. Бачиш, які вони красиві виходять. О, дивись, яке гарне. Щоб не сирі ж були. Я боюсь, щоб вони не сирі. Щоб раз в рот, він руками і не брав. О, які гарненькі, малесенькі виходять. Раз, ми там та й намазав, і в рот. Ну, ці теж всі хороші. Тільки я не вспіваю перевернути одною рукою. Треба тримати. Крутиться сковорода чогось. Все, сирники готові. Любі мої українці, сирники вийшли дуже смачні, повірте на слово. Смакуйте. З задоволенням і сметаною можна їх подавати, і гарячими, і холодними, і сметаною, джемом, варенням, медом, хто як любить. Дуже-дуже смачні. І підписуйтеся на канал YouTube Константина Грубича, мого любимого племінника. Клас! Дуже швидко і просто.